В ефірі першого Придністровського вчасно українська редакція. Вітаю вас в студії Надія Швеці. На початку коротко про головне. В республіці сьогоднішнього дня починається опалювальний сезон. Зустріч політичних представників у переговорному процесі від Придністров'я і Республіки Молдова відбулася сьогодні у Тирасполі. Профілактична операція «Підліток» триває. В Дубосарському районі значно зменшилась кількість злочинів, скоєних підлітками. Наказом начальника Державної служби енергетики та житлово-комунального господарства з 8 ранку сьогоднішнього дня в республіці розпочато опалювальний сезон. В першу чергу теплом будуть забезпечені лікувальні установи, дитячі садки, школи і житлові будинки. Після тепло надійде і на підприємства. Початок опалювального сезону оголошено у зв'язку з прогнозованим зниженням в останній декаді жовтня середньодобової температури повітря. Слід нагадати, що дещо раніше на цьому тижні в іншій держслужбі цін та антимонопольної діяльності визначили нові тарифи на споживаний газ у цьому опалювальному сезоні. Для населення його вартість практично не зміниться. Актуальні проблеми та перспективи розвитку Придністров'я в контексті російського стратегічного вибору. За такою темою 18 жовтня в Москві в Державній Думі Російської Федерації відбувся міжнародний круглий стіл, організований фракцією Ліберально-демократичної партії Росії і Міністерством закордонних справ ПМР. На захід було зареєстровано 90 учасників – представники міністерств і відомств Російської Федерації, наукових структур, громадських організацій, а також незалежні експерти та журналісти – у тому числі 15 депутатів Державної Думи Російської Федерації, які представляли 6 комітетів і всі фракції вищого законодавчого органу Росії. Придністров'я представляли голова Верховної Ради ПМР Михайло Бурла, заступник міністра закордонних справ ПМР Віталій Ігнатів, представники російських, українських, молдавських громад Придністров'я. Учасники форуму обговорили широке коло соціальних та економічних питань. На думку учасників форуму, цілі, які ставить перед собою народ Придністров'я, безпрецедентні за своїми масштабами, однак без сумніву серйозно вплинуть на формування громадської думки Росії і політичної волі вищого керівництва Російської Федерації в напрямку підтримки Придністров'я. Сьогодні в офісі місії ОБСЄ відбулася чергова зустріч політичних представників у переговорному процесі від Придністров'я і Республіки Молдова Ніни Штанській і Євгена Карпова. Сторони обговорили питання транспорту, освіти, економіки та банківського сектору. Дипломатам вдалося прийти до згоди щодо створення окремої підгрупи, яка займатиметься вирішенням питань банківської взаємодії між Тирасполом і Кишиневом. Це повинно було відбутися ще тиждень тому. В Кишиневі був ряд збоїв і протиріч. Вони були сьогодні подолані. На зустрічі були присутні представники банківських систем Придністров'я та Молдови, які домовилися приступити до роботи найближчим часом. Крім того, обговорили питання транспорту. Придністровська сторона передала молдавський проєкт бачення автотранспортних номерів, нейтральних номерів, які призначені для міжнародних перевезень. Найближчим часом, сподіваюся, отримаємо висновок молдавської сторони. Ми рухаємося у напрямку вирішення певних питань в сфері освіти. І сьогодні у нас була коротка бесіда. Ми обмінялись проектами рішень. Проект бачення Кишинева був наданий Тирасполю вчора. Я думаю, що є підстави, щоб найближчим часом ми змогли прийти до спільного знаменника. Це стосується документів освіти Придністров'я і нормального функціонування молдавських школ із викладенням на латинській графіці. Крім зустрічі політичних представників, сьогодні відбулося засідання експертної групи соціальних і гуманітарних питань. Сторони обговорили проблему пенсійного забезпечення громадян Молдови, які переїжджають на постійне місце проживання до Придністров'я, а також порушили питання діяльності органів опіки та піклування. Концерт симфонічної музики оркестру Кишинівської філармонії відбувся вчора у Палаці Республіки. Виступ музикантів з Молдови став можливим завдяки зусиллям та ініціативі придністровських і німецьких дипломатів. Важко переоцінити той внесок, який роблять люди мистецтва у зміцненні миру і злагоди в суспільстві. Ми раді тому, що такі концерти проводяться в Придністров'ї. Протягом цього року здійснюється обмін творчими колективами. Наші колективи відвідують Молдову. Молдавські вже не вперше приїжджають до Придністров'я. Ми маємо намір цю діяльність продовжувати, тому що такі культурні зв'язки зміцнюють розуміння між людьми. Через музику ми хотіли усунути кордони і з'єднати людей. Ми зацікавлені в тому, щоб Тирасполь розвивався. Творчий тандем музиканта і глядача буде тривати й далі. Як зазначили дипломати, в рамках культурних програм у Придністрові пройде ще не один концерт.
16 жовтня 2012 року Кам'янський концернний завод остаточно перейшов у власність держави. Того ж дня глава адміністрації району представив колективу підприємства нового директора. Ним призначений Раду Балан. Поставлена задача в кратчайші строки. Підняти об'єми продукції. Поставлено завдання в найкоротші терміни підняти обсяги продукції, відповідно збільшити кількість працюючих, збільшити календарний виробничий рік, щоб більше населення було залучено до виробничого процесу. І як результат виплачувалися податки до місцевого і республіканського бюджетів. Новий керівник підприємства переконаний, що в найближчі 2-3 роки завод може і повинен вийти на обсяги виробництва, які були заплановані під час його переоснащення у 2005-2006 роках. Для цього необхідно зберегти традиційний, що користується попитом асортимент продукції, і, вивчаючи ринок, виробляти новий для споживачів як в республіці, так і за її межами, говорить директор заводу. Але для цього потрібно повернути довіру партнерів, постачальників сировини. Підприємство обіцяна державна підтримка. На сьогодні в основному виробничі потужності підприємства збережені. Це дозволить приступити до переробки продукції вже після короткого підготовчого періоду. Продовжимо випуск. Особливу увагу до Басарському районі цього року в ході профілактичної операції «Підліток» приділяють неблагополучним сім'ям і батькам, які не займаються вихованням та навчанням своїх дітей і не створюють належних умов для їх життя. Таких в районі близько 30. Традиційна профілактична операція «Підліток» із року в рік покращує результати статистики. Рівень дитячої злочинності поступово знижується. У Дубосарському районі кількість правопорушень, здійснених неповнолітніми за 9 місяців цього року, скоротилась удвічі. Багато було крадіжок на ринку, здійснених неповнолітніми. Були дівчата, навіть створювали угрупування. А в цьому році у нас хлопців виявлено більше, які здійснюють правопорушення. Сьогодні на обліку в інспекції у справах неповнолітніх 81 підліток і 22 неблагополучних сім'ї. Під час проведення профілактичної операції всі вони будуть перевірені за місце проживання і навчання. У міській школі номер 4 із 560 учнів тільки двоє із неблагополучних сімей. Наш психолог і класний керівник регулярно відвідують ці сім'ї, запрошують батьків до школи. У нас вже 11 років діє рада профілактики. Звичайно, відчуваємо результати роботи. Проте не тільки школа повинна працювати в цьому напрямку, але й батьки, щоб діти не знаходились без уваги. Інспектори, медики, представники пожежної частини і прокуратури цими днями відвідують з лекціями кожний освітній заклад. Для учнів Дубосарського багатопрофільного ліцею вже вдруге організовують екскурсію до районного відділу внутрішніх справ. Юнакам та дівчатам розповідають про адміністративну і кримінальну відповідальність, знайомлять з історією місцевої міліції і умовами утримання неповнолітніх у тимчасовому ізоляторі райвідділу. Була дуже цікава лекція, що ми були в музеї, побачили тих людей, які загинули при бойових діях, як захищали нашу страну. Такі лекції проводяться не дуже часто, але велике спасибі за те, що вони є, і за те, що ми можемо довідатись більше, ніж ми знаємо. Надія Пайрєлі, Віктор Мілінчук. Вчасно на Першому республіканському. Продовжить випуск традиційний відеогляд українських новин. Українці зможуть спостерігати за ходом голосування в режимі онлайн. Вже почав працювати спеціальний сайт, на якому 28 жовтня запустять трансляцію всього, що відбувається на дільницях. Щоб побачити процес, достатньо зареєструватись на інтернет-сторінці та вибрати дільниці, відео з яких є бажання подивитись. Президент взяв участь у церемонії закладання підвалин майбутньої повітряно-розподільчої установки на Інакіївському металургійному заводі. Таке обладнання дозволить виробляти кисень, азот та аргон, необхідні для металургії. 113 мільйонів євро інвестує одна з потужних французьких компаній, ще близько 30 – власник заводу. До 2020 року всі діти-сироти мають набути прийомних батьків. Незабаром допомога сім'ям з дітьми буде збільшена. Зокрема, з 1 грудня малозабезпечені батьки зможуть отримувати на кожну дитину щомісяця більше 1000 гривень. Збільшиться й суми виплат прийомним сім'ям. Весь цей тиждень на Кам'янщі панує мистецька атмосфера. 14 художників із Придністров'я, України, Молдови, Білорусі, Польщі, Росії вже всьоме зібрались тут на міжнародний симпозіум «Кам-арт». Кілька десятків живописних полотен – творчий результат форуму.
Екскурсія на підприємство «Квінт» художників зацікавила. Відвідали виноградники, цех первинної переробки у селі Янтарне, потім рибницьку філію. Паралельно дізнались про історію виробництва, а далі – творчі будні. Одна з поїздок на пленер – традиційно до села Валя-Адинке, яке приваблює митців протягом усіх 7 симпозіумних років. Майже всі розкинули мольберти навколо місцевої річечки, яка несе свої води до Сивого Дністра. Об'єктами творчого втілення стали старовинна церква і місточок до неї. Здесь і просто камінь, він вже створює свою атмосферу. Тут навіть камінь створює свою атмосферу. І ці паркани кам'яні, ці будинки. Вони відрізняються від нашого мотиву. Я сюди вибрався вперше. Я не думав, що так близько від Білорусі є така прекрасна місцевість. Мене дуже вразило побачене, тому від роботи на полотні я одержую колосальне задоволення. Ми вже працювали в селі Хрустова, Рашків. Вже декілька робіт зробили, і я впевнений в тім, що ми поїдемо звідси з прекрасним бажем і творчим, і душевним від зустрічі з такими видатними людьми Придністров'я, від прекрасної природи. Професор Львівської академії мистецтв Іван Гап'як, на відміну від своїх колег, обрав поклійний хрест, який знаходиться біля старовинного колодязя у напівзанедбаному стані. Та це не єдиним хлібом живий чоловік, як казав Христос. Все-таки треба зберігати для потомків оті речі наші, і воно буде як продовження символу духовності нашої молоді. І потомки, як то кажуть, повинні то робити для майбутнього покоління, показувати приклад своїм, як любити ту культуру старих батьків, які жили перед нами. Роботи народжувались під пензлями майстрів дуже швидко. За світловий день всі намагались свої етюди встигнути довести до завершення. Кожний за 5 симпозіумних днів вже створив по декілька картин. Розпочнеться сьогодні інтенсивна праця і у скульпторів. Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом вже нового тижня зустрінемось у понеділок, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Як повідомляє гідрометцентр, 20 жовтня очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-східний 5-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 7 до 9 градусів тепла, в день від плюс 17 до 19. На півночі республіки вночі 6-8, в день 16-18 з позначкою плюс. Атмосферний тиск вищої норми.